Всім добрий день. Ми з вами розглянемо графічний метод для розв'язання задач лінійного програмування. Це можливо зробити, коли в нас цільова функція залежить тільки від двох змінних. Ми будемо з вами розглядати це на прикладах, але я дуже раджу почитати обов'язково теорію і прив'язати її до цих прикладів. І так, нехай ми вже побудували математичну модель, і нам треба знайти максимум цільової функції при заданій системі обмежень. Крок перший. Беремо систему обмежень. Тут в нас 5 нерівностей. І на графіку, ви пам'ятаєте, їм будуть відповідати напівплощини. Четверта і п'ята нерівність показує нам, що ми будемо працювати з першим квадрантом. Як побудувати перші три? Згадуємо шкільну математику. Ставимо знак рівності, будуємо лінію, підбираємо або обчислюємо дві точки, координати двох точок, і будуємо першу лінію. Як з'ясувати, яка з двох напівплощин відповідає нерівності? Найпростіший спосіб – беремо точку з координатами 0,0, підставляємо у першу нерівність, перевіряємо вірно-невірно. В нашому випадку невірно, точка 0,0 не належить напівплощині, тобто ось ця буде розглядатися напівплощина. Те ж саме робимо для другої та третьої нерівності і отримаємо ось такі області. Нам треба знайти перетин всіх напівплощин. Як це буде виглядати? Дивимось, це буде ось ця область. Область називається область допустимих розв'язків, область допустимих рішень або область допустимих значень. Будь-яка точка з цієї області задовольняє системі обмежень. Це крок перший, і перш ніж перейти до кроку другого, я хочу показати таку найпоширенішу помилку. Наприклад, якщо б у нас у третій нерівності знак був навпаки, то в нас була б напівплощина інша. І придивляємося дуже уважно, незважаючи на таку велику по центру гарну область, нашою ОДЗ-ОДР, область допустимих рішень, буде ось такий трикутник. Переходимо до кроку другого. І так, в нас є область допустимих рішень, нам треба знайти таку точку, в якій би наша цільова функція мала максимум. Подивіться, будь ласка, у нас це п'ятикутник. Відомо, тобто доказано, що екстремального значення функція досягає на границі області. В нас з вами відомі більшість цих координат цих точок, бо ми будували цю область, крім точки С. Як її знайти? Знову шкільна математика. Це перетин другої до третьої прямої. Розв'язуємо рівняння з двох, розв'язуємо систему з двох рівнянь та з двома невідомими і отримаємо координати. Дуже простий варіант знайти значення цільової функції у цих точках і порівняти їх. Ми бачимо, що найбільшого значення функція приймає у точці D. Функція дорівнює 20 у точці D з координатами x1, 10, x2, 0. І це буде точкою, в якої функція досягає максимуму. До речі, якщо б ми шукали мінімум, ви бачите, він був би у точці А. Відповідь пишеться наступним чином, бачите на екрані. Додатково, не зовсім до нашого прикладу, але уявіть собі, якщо б у нас і в точці С, і в точці Д були б однакові значення. І там 20, і там 20. Це позначало, що на ось цьому відрізку будь-яка точка була б точкою, в якій цільова функція досягає максимуму.
Є більш швидкий спосіб знаходження екстремуму функції – це використання градієнту. Ви пам'ятаєте, що вектор градієнту функції вказує напрямок найшвидшого зростання функції. Як це робиться? Перший крок буде той самий, крок другий буде такий. Знаходимо координати для вектору градієнту. Треба для цього знайти часткові похідні. Для лінійної функції це елементарно, фактично це коефіцієнти при невідомих. Будуємо вектор з точки 0 в точку з координатами 2, 1. Продовжуємо, нам так буде зручніше. І, до речі, якщо координати виявились такі, що нам незручно їх малювати, можна домножити кожну з координат на одне і те ж саме число. І це можна використовувати. Тепер перпендикулярно вектору градієнта будуємо лінію рівня. Згадуємо, що лінія рівня – це така лінія, де функція приймає однакові значення. Конкретно тут, у точці 0,0, функція приймає значення 0. І, до речі, для побудування цієї лінії перпендикуляру можна використовувати цю формулу, підібрати дві точки, одна вже є, для того, щоб цей перпендикуляр був намальований точно. Потім, для знаходження максимуму, ми пересуваємо цю лінію рівня у напрямку, який вказаний вектором градієнту, до останньої точки області. Остання точка області, яка перетинається цією лінією, і буде точкою максимуму. До речі, якщо б ми шукали мінімум, то нам треба було б пересувати цю пряму у напрямку протилежному до вказаного вектором градієнта. Називається це ще антиградієнт. І ця точка була б точка А з координатами 0,2, ви бачите. До речі, це співпадає з нашим попереднім розв'язком. Там теж у нас була D максимум, А мінімум. Без детального розпису розглянемо ще деякі важливі приклади. Приклад 2. Коли в нас область необмежена. Нехай в нас вже побудовані ці прямі і з'ясовані напівплощини. До речі, зверніть увагу на третю нерівність, як це виглядає. І область допустимих розв'язків у нас виглядає тут для цієї задачі наступним чином. Знаходимо координати для вектору градієнту, будуємо лінію рівня, і якщо ми будемо її пересувати у напрямку вказаному вектору, то вона буде пересуватися на нескінченність. Тобто ми не можемо знайти максимум цієї функції при заданих обмеженнях. Але якщо б ми шукали, наприклад, мінімум і пересували у зворотньому напряму, то останньою точкою області була б точка з координатами 0,2, показана на екрані, тобто мінімум ми б могли знайти. Третій випадок. Область я взяла з першого прикладу, цільова функція інша, тобто і вектор-градієнт буде інший. Будуємо лінію рівня, пересуваємо її, і ми отримали, що у нас лінія рівня наклалася на одну із сторін нашої області. Що це буде означати? Що це буде означати, що функція досягає максимуму в будь-якій точці відрізку, причому це буде одне і те ж саме значення функції. Згадуйте, скільки в нас точок на відрізку – нескінченна кількість. Четвертий випадок. Та ж сама область, інша цільова функція. Це для прикладу. Будуємо вектор градієнту, будуємо лінію рівня, пересуваємо її і отримуємо, що в нас лінія рівня майже співпадає.
Ну, для того, щоб було видно, в мене все ж таки розходження видно, але бувають задачі, коли це співпадіння, коли різниця просто має дуже маленьку різницю між цими двома відрізками. Такі задачі називаються погано обумовлені задачі, і для їх розв'язання існують спеціальні методи і перевірка спеціальна для того, щоб з'ясувати, в чому небезпека таких задач. При навіть невеликих змінах у коефіцієнтах задачі у нас буде дуже великі зміни у відповідях, у розв'язках. Цю задачу ми детально розглядати в цьому відео не будемо, але про те, що вона є, будь ласка, знайте. Дякую вам за увагу. У мене все.